Грошовий сертифікат на 352 тисячі гривень для придбання ями приземлення, що використовується у стрибках у висоту, отримав тренер Ігор Лонський. Приємна подія відбулася у Житомирі під час урочистостей з нагоди дня фізичної культури і спорту. Повідомляє сайт обласної державної адміністрації. Сертифікат нашому земляку заслуженому тренерові України, кращому тренерові України з легкої атлетики, 2017 вручив голова адміністрації Ігор Гундич. Таким чином область відзначила численні успіхи на всеукраїнському та міжнародному рівнях вихованців Ігоря Лонського, Олександра Бараннікова, Віктора Лонського, Дмитра Нікітіна та Владислава Мазура. Яма перебуватиме на балансі Житомирської обласної школи вищої спортивної майстерності.